Девочки, вы же девочки. Вы должны быть нежные, добрые, толерантные. О, то якраз про нас, да? Обоснуй. Ну, бо західні баби настільки толерантні, що самі уступають місце мужику в маршрутці. Та ми настільки толерантні, що коли посилаємо мужика, то передзвонимо і питаємося, як він добрався. Та західні жінки настільки толерантні, що навіть коли одружуються з іноземцем, то ставляться до нього як до українця. Весілля був простим ірландцем, в пабі жив і віскі пив, і англійців з роду не любив. А тепер я справжній українець, дав на церкву борщ поїв, єдине, що не люблю, москалів, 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 москалів. Ну, англійців теж, ну, москалів. Познайомились на грі Манчестер, бо англійський я фанат, більш ніде би жінку не зустрів. Дорогенький каже, я зі Львова, Закарпати вболівай, what the fuck, у них нема голів. Без голів, без голів, ноги є, нема голів. Слава Богу, футбол гірший в москалів. Французи знатні, казанови, це п'ята жінка вже моя. Чесно, я тих навіть не любив. У Парижі маєм власний бізнес, вишиванки продаєм. Москалі, читайте між рядків. Бонапарт, Наполеон, все за нас давно зробив. Дуже вдячні, що Москву тоді спалив. Я простой турист із Волгограда, я во Львові чужой тип. Странно, як вообще я іще жив. Почему весь мир не любит русских, это все стереотип. Я теж тепер не люблю москалів. Українські жінки довели усій землі, любов міняє навіть москалі. Let it be, let it be, let it be, yeah, let it be, любов міняє навіть москалі. Не, ну от молодцы, да, прям новый сюжет для Life News, блин.